Зі скла та металу у Загребському аеропорту Франю Туджмана відкрили новий термінал. Зводити його почали майже два роки тому. Площа триповерхової споруди – 65 тисяч квадратних метрів. Там облаштували 8 входів зі спеціальними трапами. Ними пасажири зможуть дістатися літаків, не виходячи на вулицю. Пунктів паспортного контролю у терміналі 23 працює система автоматизованої обробки багажу. У будівлі повно кафе та барів, а припаркуватися там зможуть більше тисячі автівок. Щороку термінал зможе прийняти 5 мільйонів пасажирів. Фінансував проект французький консорціум, вклали майже 250 мільйонів євро. Чудово! Я нещодавно був в аеропорту Штутгарта, і він один з найбільших і найкращих, як на мене. Але перше враження неймовірне.